Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Учора глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубар заявив про те, що корінних жителів півострова утискають в правах. Зокрема, за його словами, шляхом переслідувань, вбивств, обшуків та викрадень кримських татар влада окупованого Криму намагається витіснити з півострова. Такі дії міжнародне право кваліфікує як злочин проти людства. Про те, хто і як каратиме винних, наразі невідомо. Сьогодні говоримо про сучасні проблеми кримсько-татарського народу. Зокрема, з нами голова релігійної громади Іхсан Ернест Абкілямов. Вітаю вас. Дякую. Також громадські активісти Енвер Бекіров та Алі Малієв. Дякую, що прийшли. Добре. Важко повірити, що у 21 столітті в Криму існує така проблема, так, що кримські татари змушені переховуватись. Енвере, чи знаєте більше, що там відбувається? Дійсно, зараз насправді така ситуація, що Крим і кримські татари, як кримі народ Криму, опинилися між багатьма геополітичними, скажімо так, інтересами, і впроваджується Росії, з боку Росії така політика, що якщо Путін планує зробити велику військову базу в Криму, то кримські татари як найбільш нелояльні до окупаційної влади, як найбільш проукраїнськи налаштовані частини населення, скажімо так, вони змушені бути під тиском, вони постійно являються об'єктом різних аспектів окупаційної влади. Це і обшуки, це і зникнення людей, це і, ну, для нас насправді нічого нового, у нас є у людства є досвід, яким чином Росія впроваджувала це на Південному Кавказі, як це опинялося там в інших місцях, і це зрозуміло. Дійсно прикро, що це відбувається в 21 сторіччі. Дійсно прикро, що навіть під тиском всього світові зараз путінська влада робить те, що хоче, і всі ці наші вимоги, і те, що ми намагаємося, і супротив, на жаль, поки що нема якихось результатів. Ернесе, знаємо, що кримські татари, так, вони піддаються переслідуванню і за політичними мотивами, і за релігійними, так? На вашу думку, чому таке відбувається в 21 столітті, і як буде? Ну, от продовження к Енверу Бекірову скажу, да, генетична пам'ять ще жива у нас. І те, що наш народ перенес, як все вот эти гонения с 1783 года, с момента расширения границ Российской империи, и весь удар в основном на юге этой империи был нанесен по нашему народу, по крымскому тогда еще ханству. И последняя вот такая мощная генетическая депортация крымских татар, это полностью, практически они хотели уничтожить, но по воле Бога мы все-таки смогли сохраниться, там в местах высылки вернулись. И сейчас мы здесь в то время суверенитета Украины, 23 с лишним года, когда мы жили, развивались, строились, пытались обновиться, пытались вновь построить свои традиционные, ну, возобновить традицию свою. То есть мы строили свои религиозные комплексы, мечети. То есть со стороны Украины не было именно на религию какого-то давления. Мы развивались, в принципе, воспитывали детей в этом духе. И сейчас, когда свершилась эта оккупация, все-таки Россия, как бы последовательно действия всех властей России, оккупационных властей, сначала сбивался патриотизм, затем был удар мощно нанесен по национальному движению, то есть лидеры национального движения Меджлиса были вынесены за пределы Крыма, на материковую часть, им запрещен въезд в Крым. И последнее, что осталось, это, наверное, осталось самое святое, это религия, которая, в принципе, я думаю, современным и вообще за всю историю человечности не должна быть, ну, быть, так сказать, тиску, да, потому что здесь уже отступать некуда, как говорится, и тем более сейчас пытаются в Крыму учить нас, как нам молиться, как правильно молиться нам.
с Москвы, и вот это все, вот эти гонения, в принципе, вот это сейчас происходит на данный момент. Угу. Именно мощный удар по религии, то есть идет расчленение, разделяя власть, пытаются вводить какие-то новые литературу, мусульманскую, исламскую литературу, пытаются нас учить в рамки какие-то, нас ставить в рамки, и это неприемлемо для нас, как мусульман, как кримських татар. Аліма, можливо, є якісь конкретні випадки, так, в якому теску піддаються кримські татари, яка загалом там атмосфера, як вони реагують, можливо, на це? Дивіться, це те, що почалось, воно почалось не вчора, воно почалось одразу, навіть перед референдумом, коли Рішата Амєтова викрали, та потім його тіло знайшли з катуваннями вбите. Та. А зараз ми можемо говорити про десятки випадків викрадень людей серед білого дня. Та. А частину з цих людей, вони знайдені мертвими, і окупаційна влада, звісно ж, нав'язує те, що це там самогубство було чи щось інше. Але що цей фактор, наприклад, того, що спочатку кримських татар намагались купувати, а потім, коли кримські татари в тотальній своїй кількості не пішли працювати з окупаційною владою, пішли, але ну, маленька частина пішла, да? Кримських татар почали залякувати. Бо неугодних громадян Російської Федерації в Криму, звісно, ніхто з окупантів не хоче бачити. І оці обшуки вночі, коли вся сім'я спить, коли уривають додому та починають ці обшуки, а там батьків, там чоловіків забирають потім на багатогодинні допити, це, звісно, цей страх в суспільстві дуже сильно культивує. Чи, можливо, є якісь акції протесту, можливо, якісь там одиночні, не масові? Як люди виражають свій спротив, власне, проти ось таких дій влади окупованого Криму? Угу. Ну, дивіться, зараз насправді дуже, щоб ми розуміли, що це навіть, напевно, не Радянський Союз. Зараз в Криму дуже важко щось робити проти. Навіть якщо ти вже думаєш, маєш альтернативну точку зору, то ти вже потенційно небезпечний. А? І виходити на акції протесту проти влади там зараз, яка просто озброєна до зубів, яка тебе через там в перші хвилини тебе просто пов'яже і ти зникнеш, це, звісно, безглуздо. Але хочу сказати, що є активісти, які, на щастя, до сих пір залишились в Криму, і які якусь таку роботу там з підтримки тих людей, яким загрожує, потенційно загрожує небезпека, вони підтримують цих людей. І нам дуже важливо з нашого боку тут, з континентальної України, підтримувати тих активістів. Угу. Як відбувається, можливо, ця підтримка НВР? Наскільки ось такий важливий і існуючий зараз є контакт між тими кримськими татарами, які виїхали, так, і ті, які залишилися? Як контактуєте, можливо, як переконуєте тих, що все-таки якось якоюсь мірою підтримують російську владу? От як відбувається цей процес? Дивіться, ось там зараз є Кримська польова місія, є контактна група створена, яка намагається моніторити, скажімо так, і з'ясовувати, при яких умовах зникали люди, яким чином, і намагається налагодити якийсь контакт з владою, щоб вона якимось чином хоча б адекватно реагувала, вибувалися якісь слідчі дії тощо. Ми зараз говоримо десятки, розумієте, ніхто насправді не знає, скільки саме. Нам нема жодних умов для того, щоб зараз мати актуальну інформацію щоденно по Криму, що там насправді коїться. Тому що ми знаємо, заборонено в'їзд до будь-яких, скажімо так, представників ЗМІ. Це, ну, нема можливості перетнути кордон. Цих людей розвертають, чи вони там зникають, чи щось таке. І це насправді небезпечно для життя, і люди це розуміють. Тобто зробився такий політичний інформаційний вакуум, це якась така пляма на мапі, і всі ці, вся інформація, яка до нас заходить, є Facebook, є Skype, є якісь інші мережі. Тобто завдяки саме цьому ці люди, які справжні патріоти, які зараз залишаються досі в Криму і намагаються щось зробити, якийсь опір,
Ось, і завдяки саме їм в нас є хоча б якась інформація, і ми можемо аналізувати цю ситуацію. Ми також завдяки тому, що займаємося вирішенням питання переселенців, у нас є контакт щоденний з родинами, які дзвонять з Криму і питають про можливість переселення, які тут будуть умови, чи чим ми зможемо допомогти, як влада, скажімо так, на Львівщині становиться для як населення. Ось, і ці люди самі говорять, чому саме вони самі зараз виїжджають. Ось на тому тижні, два дні тому мені дзвонила жінка, у неї четверо дітей, і вона каже, я вже купила квиток на 4 число. Ось, я не можу тут дихати. Розумієте? Тобто, от це таке коротеньке висловлення, і воно дуже багато вас говорить. Ось ця жінка залишить все майно, збирає дітей, тому що вона не хоче, щоб її син був призваний до російської армії. Вона не хоче, вона зрозуміє, що все це небезпечно. Вона не хоче, щоб її син також був зник одного дня і потім його десь знайшли, чи там якісь інші потенційні загрози для членів її родини. Тому те, що зараз робиться, ми намагаємося робити, але нам, ну, тут, звичайно, будучи тут на Львівщині, щось аналізувати, моніторити, це не так важко, як знаходитися там. Ось. Арнесе, чи відчутна підтримка, навіть не підтримка, а взагалі реакція української влади і світу на те, що відбувається в Криму? Іменно в Криму? Ну, от, власне, проблема кримсько-татарського народу з утисками. Скажем так, от просто я предыдущих коментаторів прослушав, і я така ситуація, що я знаю, в принципе, наверное, в большей степени свой народ знаю изнутри, потому что я сам из этого народа, сам знаю его внутреннее состояние. Как такового страха, вот скажем, обычного животного страха сейчас нет у крымских татар. Есть реальный анализ ситуации. Понимаете, есть та ситуация в Крыму, на данный момент оккупационными властями созданная, где действительно приходится с чем-то мириться или о чем-то умолчать. Да, мы видим в социальных сетях, что есть всплески, есть активные люди, которые говорят, пытаются донести информацию сюда. Сейчас больше я все-таки зависит не от состояния в Крыму нашего народа, а от того, от наших действий здесь, кто на материке, от того международного суспейства, которое может действительно повлиять на ход истории, на ход состояния тех людей, сберегти их, создать такие условия, под которые Россия должна будет остановиться. Остановить тот этноцид, который сейчас действительно происходит. Остановить весь мир должен выбрать одну позицию, которую действительно кто-то решает, Путин ли решает, решают ли какие-то местные власти Крыма, там созданные власти, временные власти, которые должны действительно испугаться, бояться и просто не делать тех действий, которые сейчас происходят в Крыму. Аліма, на твою думку, чи які організації, можливо, могли би втрутитися так, повпливати на дії влади окупованого Криму, аби якусь ситуацію вирішити, так, або принаймні стабілізувати і зупинити ось той тиск, який є, який просто неможливий, не може бути в 21 столітті? Звісно, цю розмову потрібно вести не з тією там окупаційною владою в Криму, бо вони тільки виконують доручення Кремля. Та потрібно говорити з паном Путіним про це, та і говорити міжнародні організації, які зараз, на жаль, вони напівлегально можуть бути присутніми в Криму. От Нвір казав про Кримську польову місію, та, але їм важко збирати документи, збирати факти, допомагати людям. Вони там в підпіллі працюють фактично. Хоча б оця там правова допомога, там Human Rights Watch у нас є організація, та, яка теж туди приїжджає і робить цей моніторинг підпільно. Та. Якщо представництва міжнародних організацій були б там, то вони більш чітко моніторили б дійсно випадки правопорушень. І це питання навіть того, що так, ми знаємо про десятки викрадених людей, але скільки випадків ми ще не знаємо? І це от основне питання. Так? Я розумію, що ті проукраїнські кримчани, які живуть і залишаються в Криму, то вони себе зараз дійсно почувають покинутими. Я кожен день говорю з ними.
Я розумію, що людям там важко, бо нема на кого спертись. Ну і це питання, яке має вирішувати як і українська влада, яка, на жаль, зараз бавиться в інші речі, а так і міжнародне суспільство. Ми знаємо, що там Мустафа Джемілєв, Рефат Чубаров, лідери Меджлісу, вони постійно їздять по світах та розповідають про цю проблему. Активісти про це розповідають, але цього замало. Має бути сильніше українське лобі, бо російське лобі в світі, воно є дуже потужним. Тобто це навіть не порівняно з українським лобі. Так, ми вже зачепили тему української влади і, певно, одною такою гострою проблемою і запитом серед переселенців, зокрема, був закон про статус, так, переселенця. Як зараз ви його оцінюєте, закон прийняли, хоча Порошенко його на допрацювання відіслав, бо, мовляв, він недосконалий. Енвере, на вашу думку, чого бракує цьому закону? Як загалом, наскільки гостро стояла проблема його прийняття? Ну, сподіваємося, що після внесення змін, удосконалення, скажімо так, цей закон не втратить взагалі сенс. Та, сенс, ось наскільки він буде змінений. Спочатку ми дізналися про те, що Рада нарешті проголосувала хоча б за якийсь закон, тобто протягом півроку кількасот тисяч переселенців по Україні, це явище, до якого Україна не була готова взагалі. Ось протягом більше ніж півроку ці люди не мали взагалі якогось статусу. Тобто їх по-різному біженці, там переміщені особи, там вимушені переселенці. Тобто багато було. Хоча б наразі ми маємо вже термін, так, внутрішньо переміщені особи. Ось цей закон насправді він дуже чітко відкреслює наші права, хоча б там протягом півроку, що влада має піклуватися про надання тимчасового перебування житла. Влада має зробити такі умови, щоб ми могли реєструватися, отримати тимчасову реєстрацію по місцю перебування. Там також конкретно викреслені інші нагальні питання, з якими ми стикаємося щодня. До цього часу ми повинні були зробити якісь регіональні там моделі, там вирішувати це на регіональному рівні, там іноді на місцях, коли ми стикаємося з дуже адекватними чиновниками, які представляють тут на Львівщині владу, і вони як люди, вони розуміють стан, в якому ми опинили. У них навіть вдома живуть переселенці, і вони повинні були порушувати законодавство для того, щоб кожному конкретному випадку дійсно направити якусь допомогу до цієї людини. Це дуже прикро, коли тільки за півроку держава нарешті щось там дійсно зробила, якийсь закон, і у нас зараз буде хоча б якась підстава для того, щоб розробити якусь регіональну програму, мати якусь стратегію і разом з львівською владою, з Львівською державною обласною адміністрацією напрацювати якісь конкретні задачі. І маючи підставу, маючи законодавство, дійсно її виконувати разом, тому що вони вже зараз розуміють, що громадські організації, що саме переселенці є дійсно дієвими партнерами, з якими разом можна сідати за стіл, планувати і залучати їх також. І це добре, коли нас чують, нас вже почали чути, нас не тільки слухають, скажімо так. Ось. Аліма, як ти оцінюєш цей закон, що йому бракує, в чому, можливо, його перевага, і чи працюватимуть механізми втілення його пунктів, власне, і про житло, і про реєстрацію, чи продумані вони, чи не буде це, знову ж таки, бюрократична така схема, яка буде затягуватися дуже, дуже швидко? Так, я хочу сказати, що ми там трошки знаємо, як внутрішньо і писався цей закон, його писали наші колеги, там юристи, які теж займаються переселенцями, і наскільки він не хотів підписуватись і хотів ветуватись президентом через те, що Мін'юст натискав, бо хотіли знову прийняти цей порожній закон, який ставили до того на голосування. Про що хочу сказати? Ну, це дійсно він нарешті визначає статус переміщеної особи, яка приїхала і вже. Але з іншого боку, в нас є, наприклад, постанова Нацбанку, яка зараз від
5 листопада, яка зараз фактично мене як людини з українським паспортом, але з кримською пропискою, вважає нерезидентом України. Я особисто стикнувся з такою ситуацією, коли я мав зробити одну фінансову операцію, і мені банк відмовив в цьому. Хоча я 6 років у Львові обслуговуюсь в цьому банку через те, що в мене кримська прописка. І це є дискримінація. І не Нацбанк має вирішувати вирішувати, чи я є громадянином України, чи я є нерезидентом України. Так? Mm-hmm. І ці питання також, от, знаєте, це інша сторона медалі. Коли ми з однієї сторони хочемо допомогти вирішити проблеми переселенців, так? А з іншої сторони ми починаємо шкодити. От, власне, це питання не нашкодити. Mm-hmm. Чи цю проблему, от, зокрема, з Нацбанком, її просто вирішити? Тобто, чи влада вже в курсі цього, що є така проблема? Ви знаєте, те, що, от, як Анвір сказав, дійсно, на місцевому рівні є дуже... часто буває, що чиновники йдуть на зустріч, ми говоримо, розглядаємо там різні кейси, як їх можна вирішити. Центрально, все ж, але все ж таки на місцевому рівні вони не мають так багато повноважень, як має центральна влада. І центральна влада має вирішувати і приймати ті там адекватні закони, вирішувати. Про проблеми кримського татарського народу у сучасних умовах поговоримо після реклами. Не перемикайте.